Пшениця в нас озима, другого класу. 20 днів треба потрібно амбарного зберігання для того, щоб вийшло борошно гарної якості. Тліковина повинна бути 22-24%. 17 років у місті Новоукраїнка Кіровоградській області працює млин. Переробляє на борошно 500 кілограмів зерна за годину, розповідає директор переробної бази господарства. Продуктивність в нього 15 тонн за добу. Млин працює у нас постійно. Ось таке борошно вищого гатунку виходить з нашого збіжжя. Воно на 100% підходить для хлібопекарського виробництва. Керівник господарства Микола Макодзеба говорить, борошном забезпечують пайщиків і продають людям у Новоукраїнському районі. Готові співпрацювати з хлібозаводами області. Пропозиції від них не отримував. Каже, собівартість тонни пшениці у господарстві – 15 тисяч гривень. Меншу ціну вважає неприйнятною. Давайте ув'яжемо цю цепочку від нашої пшениці до хліба на прилавку. І побачимо, що отримується там і що остається тут. І тоді нема питань. Хай переробщики і виробники сідають за один стіл і проглянуть від і до прилавку. Ні за рахунок когось не хочу жити, але хочу жити, щоб люди і зарплату хорошу. На Кропивницькому хлібозаводі щодня випікає 17 тонн хліба. Борошно купують у Дніпропетровській області. Чому не у Кіровоградській, пояснює директорка Владлена Паренкова. Дуже складна ситуація. Борошно є. Його достатньо, але воно не задовільної якості. Я оцінюю сировину з моменту прийому. Це, по-перше, кліковина, рівень кліковини, і це білизна. Також ми працюємо без домішок. Дуже важко зараз знайти в Україні виробника, який працює без домішок. Ми не можемо переналаштовувати виробництво кожен раз під сировину. У Кіровоградській області 10 господарств виробляють борошно у промислових обсягах, каже керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова. Ціни на тонну борошна від 10 тисяч до 12, в залежності від об'єму партії, від якості самого борошна. Говорить, знає, що Кропивницький хлібозавод закуповує сировину не у місцевих виробників. Вплинути на це не може. В даному випадку це договірні відносини між двома суб'єктами підприємницької діяльності. Це два приватних підприємства, які маються узгодити шляхом контракту. Керівниця хлібозаводу говорить, крім якості борошна, зважає на ціну. Влаштовує від 10 тисяч гривень до 11,5 тисяч за тонну. Борошно є в Україні зараз, але я маю ще розуміти, влазити в той коридор собівартості, який в мене є. Ви ж не хочете завтра отримати підвищення ціни на хліб в 2 або в 1,5 рази? Олександр Сметанко, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.